Ми зафіксували, що 18 жовтня в Аркадії біля нічного клубу «Ібіця» з'явився паркан вздовж майже усього пляжу. І щоб з'ясувати взагалі законність цього паркану, тому що ми знаємо, що встановлення будь-яких таких конструкцій на пляжах біля моря є незаконними, потрібно дізнаватися, які документи є. Сьогодні ми приїхали до пляжу разом з активістами, поруч з нами громадський діяч Дем'ян Ганул. Дем'яне, ваше враження щодо того, що побачили, вже зв'язуємось із мерією, щоб від них отримати якісь коментарі, а також з керівництвом клубу. Насамперед, винуватець цього всього – це міська рада Одеси, тому що без її відома не відбувається нічого, в принципі, в Одесі, а на пляжі тим більше. Це встановлення паркану, ми бачимо, що за ним не відбуваються будівельні роботи, насправді, але, знову ж таки, є обмеження саме одеситів та гостів міста гуляти повноцінно по території Одеси, по пляжу Одеси. Це не є нормальним і це протизаконно. Поліція цього не бачить, міська рада цього не бачить. Ось, власне, вся проблематика взаємодії саме органів місцевого самоуправління та громади. Вам вдалося поспілкуватися хоча б по телефону з представниками адміністрації клубу? Що вони взагалі кажуть про те, що там ремонт, що це тимчасово? Так, кажуть, що саме обмеження тимчасове, тому що відбуваються ремонтні роботи на території, ось саме орендованої в місто, знову ж таки. І тимчасово вони закрили прохід, щоб там прикриваються тим, щоб діти там не поранились і так далі. Ну, це смішно, тому що є, взагалі, можна було по-іншому обмежити саме доступ до локацій, які ремонтуються, а не ось саме таким парканом. Тому, на мою думку, що, знову ж таки, можливо, є документи для якогось там ремонту в них і так далі, але паркан встановлювати, очевидно, документів немає. І обмежувати собі певну територію. Як вони визначили, чи паркан метр буде від будівництва, так умовно, не будівництва, а ремонту, чи 2 метри, чи 3. Чому вони під водою його не поставили? Незрозуміло. Якщо ми підійдемо до паркану, що ми можемо побачити? Що там немає якогось бетонного основи, але все ж таки там, мабуть, близько метра під землю він входить. Немає бетону, але, знову ж таки, доволі глибоко знаходяться самі конструкції. І очевидна характеристика того, що ми можемо побачити, що відбувається за парканом, це зробили для того, тобто я думаю. Він несуцільний, він такий прозорий. Правонастилу, так. Він прозорий для того, аби ми могли пересвідчити, що там немає будівництва, що там відбуваються ремонтні роботи. Це з їхньої точки розумно, але, знову ж таки, обмежувати доступ неправильно і протизаконно. Ну, ми дамо можливість керівництву клубу також, якщо буде бажання висловитися та надати всі документи, які в них є, і будемо очікувати офіційної позиції від мерії щодо цього будівництва чи реконструкції. Ось в цьому потрібно розбиратися. Це тимчасова сітка для проведення робіт з підготовки пляжу на осінньо-зимовий період. Дозвіл узгоджений управління інженерного захисту, встановлений для безпеки перехожих з метою запобігання травмування при проведенні робіт. У разі неусунення після закінчення терміну робіт буде демонтовано міськими службами. Строк – місяць.